Коротенькі відео, знов-таки для людей, які не зовсім в курсі, або зовсім не в курсі, про те, яка різниця між SPI або SPI, як кажуть американці, і UART-модулями. Дуже часто люди питають: от в тебе є, типу, там E32 якесь, наприклад, 400M30S, і так само ж є E32 433T20S. І те ніби E32, і те ніби має працювати однаково, просто один з них має інтерфейс SPI або SPI, тобто там багато проводів, треба щось підключати, непонятно які, типу твої відео, там якісь ESP-шки ти паяєш. Чому не можна взяти просто E32 з UART-інтерфейсом, припаяти там, умовно кажучи, два дроти для живлення, і все буде працювати? От, наприклад, тут є картинка з гірососпіновкою. На верхньому ви бачите, стандартна для SPI-інтерфейсу, бла-бла-бла. Тут багато дротів, треба до ESP-шки паяти. На нижньому ми маємо звичайний UART, RXD, TXD, два дроти, живлення, земля. Краса, все просто і гарно. Для того, щоб зрозуміти, чому люди парять свої мозги з тим SPI, а не беруть просто, типу, і не роблять просто, треба подивитися всередину. Я не спеціаліст по внутрішній будові цих модулів, але просто для наочного прикладу можу показати. От ми маємо згори модуль, який підтримує SPI-інтерфейс. Відповідно, всередині в нього, ми знаємо, по доках є чіп Semtech-івський SX1278. Можуть бути інші в інших модулях. Зараз суть в тому, що у нас є цей чіп. Сам цей чіп має певні ноги, які виводяться назовні цього модуля. І, відповідно, коли ви хочете робити якусь передачу даних за допомогою цього чіпа, вам треба просто-напросто передавати певні логічні рівні, виставляти на цих ногах. Ті модулі, які мають UART-інтерфейс, вони, крім цього чіпа, всередині мають ще інший чіп. Я тут намалював сіренький квадратик, тому що я не знаю, що це, не берусь казати. Але факт того, що всю роботу з спілкуванням з Semtech-івським радіомодулем за вас робить цей чіп. Ви з ним говорите через UART, тобто ви маєте RX, TX. Додатково там ще є, звичайно, якісь виводи для конфігурації, але в загальному у вас той чіп робить всю брудну роботу за вас. Тобто тут, коли ми паяємося до UART-івських виводів, ми, по суті, паяємося до радіомодуля напряму. Внизу, коли ми паяємося до RXTX, ми паяємося до чіпа-посередника. Відповідно, якщо ми хочемо використовувати SPI-підключення, нам потрібна наша ESP-шка, яка паяється, відповідно, через SPI-інтерфейс. І вже всередині ESP-шки ви маєте код, який каже, як працювати цьому радіо. Тобто, у випадку LRS ви просто кажете: так, радіомодуль, а тепер зміни частоту на таку-то і передай отакі-то пакети. А тепер зміни частоту на таку-то, передай ще отакі пакети. І таким чином сама ESP-шка реалізовує оцей PPRC, так званий, керує частотою, на якій передаються дані, і, власне, віддає дані, які треба передати. Так само на прийом. Вона каже: перемкнись на цю частоту, слухай, що там прийшло. Бере дані, які прийшли, перемкнись на іншу частоту, бла-бла-бла. У випадку підключення через UART нам ця ESP-шка не потрібна, тому що, в принципі, ми можемо цей RX-TX запаяти прямо на дрон, і на польотник Betaflight буде приходити те, що прийшло на сам E32. І нам треба тільки переконатися, що воно прийде в форматі CRSF, наприклад. Для цього треба його передати в форматі CRSF. Тобто, по суті, можна, я цього, правда, не робив, але спробую якось, можна просто припаяти два LoRa модулі через RXTX, і дані мають передаватися. От. Тільки тут ми втрачаємо, власне, саме PPRC, тому що яким чином ці дані передаються,
по частотах це реалізовано якраз в тому середньому квадратику, якого ми тут намалювали на нашому малюнку. Є кілька різновидів модулів оцих від eBite. Вони відрізняються тим, що в них різні чіпи всередині. Наприклад, E32, наскільки мені відомо, 1278 або 1276, здається, може бути. В E22 там уже 1262. В E80 нових, які з'явилися, там є LR1121, тобто вони навіть підтримують два діапазони. І старі E220 мають якийсь старий, типу, по-моєму, це один з перших цих лора-чіпів LLCC68. Якщо би це був інтерфейс UART всюди в них, то ви знов-таки не морочите собі голову. У вас є, типу, чіпи, два однакових, настроєння однаково, один RX, другий TX, і воно все працює. У випадку, якщо у вас SPI підключення, то оскільки кожен з цих чіпів має свої ноги і працює по-іншому всередині під капотом, вам треба в ту ESP-шку писати вже код, який буде розуміти, з яким чіпом він має справу. От. Саме тому, коли ви робите якісь кастомні передавачі чи приймачі, у вас є в LRS-конфігураторі така штука як Target, і в цьому таргеті є спеціальний JSON-чик, який каже, які ноги з ESP-шки підключені до яких ніг конкретного вашого радіомодуля. Тому не можна просто взяти умовно там якийсь таргет на E19, який є стандартний вбудований, припаяти замість E19 чи по будь-який інший чіп і казати, ой, чомусь воно не працює. Воно не буде працювати, тому що навіть якщо у вас ноги називаються однаково, це не гарантує, що всередині вони однакові. Найкращий варіант – це типу роздуплятися в сішці, роздуплятися в конкретних мікросхемах і писати самому код, який буде через SPI рулити тими мікросхемами. А там уже недалеко й до того, щоб самому реалізувати якісь варіації свого власного LRS або, не знаю, на що вам вистачить фантазії. От, якось так. Сподіваюся, що пролив трохи світла на цю таку для деяких людей темну справу. Дякую.